У Польщі загинув українець під час ремонту базиліки Пресвятої Діви Марії у Гданську. Усе це сталося ще 29 жовтня, але сповістили про це лише згодом. Зараз відомо, що 41-річного громадянина України та ще одного працівника терміново викликали на роботу у вихідний. Українець став на арештування на висоті 35 метрів і раптом упав на нижчий ярус. Від травм він помер на місці.